Протягом минулої доби агресор продовжував застосовувати по позиціях захисників України міномети різних калібрів, порушуючи мінські домовленості. На Луганському напрямку ворог вдень та за темної пори доби вів вогонь з озброєння БМП, гранатометів різних видів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї неподалік Зайцевого. На Донецькому напрямку противник зосередив свою вогневу активність на приморській ділянці нашої оборони. Зокрема, міномети калібру 120 та 82 мм ворог застосовував поблизу Талаківки. При цьому загарбники супроводжували обстріл вогнем із озброєння БМП. Поблизу Водяного і Широкіного зафіксовано ворожий вогонь з мінометів різних калібрів. Крім того, з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї незаконні збройні формування порушували перемир'я у передмісті Авдіївки. Загалом минулої доби по усій лінії зіткнення противник провів 9 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. Внаслідок ворожих обстрілів жоден захисник України не був поранений. За інформацією Головного управління розвідки Міністерства оборони України, Російська Федерація продовжує постачати боєприпаси та озброєння на тимчасово окуповані території сходу України. Зокрема, до однієї з частин російських окупаційних військ поставлено чергову партію протитанкових керованих ракет. Водночас ремонт та відновлення військової техніки так званих першого та другого армійських корпусів російсько-окупаційних військ за відсутності фахівців та ресурсів здійснюється на території Росії. Зокрема, 8-11 лютого цього року з тимчасово окупованих територій Донецької області до Ростовської області Росії здійснено переміщення військової техніки, яка потребує капітального та середнього ремонту. До селища Катеринівка, яка тривалий час перебувала у так званій «сірій зоні», повертається життя. Після того, як Збройні сили України почали опікуватися цим населеним пунктом, військовослужбовці провели бесіди з його мешканцями та дізналися їхні потреби та проблемні питання. Зараз жителям Катеринівки надають допомогу підрозділи цивільно-військового співробітництва Збройних сил України та гуманітарні організації. Деякі питання, зокрема збільшення часу роботи контрольного пункту в'їзду-виїзду «Золоте», вже вирішено, і наразі питання щодо медичного забезпечення. І щодо інших важливих новин. Міністерство оборони України консолідує зусилля з вітчизняним підприємством «Богдан Моторс» щодо подальшого виробництва санітарного автомобіля «Богдан-2251». Зокрема, щодо усунення виявлених у вході експлуатації недоліків з метою отримання сучасного і надійного санітарного автомобіля, так необхідного зараз для Збройних сил України. Кінцевою метою спільної роботи є забезпечення медичної служби Збройних сил України санітарним автомобілем «Богдан-2251», що враховуватиме запропоновані удосконалення та зміни. На завершення повідомлю, що наша армійська спортсменка, представниця Центрального спортивного клубу Збройних сил України, старший солдат Юлія Левченко, стала кращою легкоатлеткою січня в Україні. Такого звання вона удостоєна завдяки перемозі на різдвяних стартах, які проходили у Києві, та на міжнародних змаганнях у Котбусі в Німеччині з новим молодіжним рекордом України, п'ятим результатом сезону у світі та нормативом на чемпіонату світу у приміщенні 1 метр 97 сантиметрів.